She's unforgettable. Всім привіт! Продовжуємо реагувати на пісні Євробачення 2025. Ви мене просили зробити реакцію на Швецію. Ви просили, і я виконую. Тому сьогодні я буду реагувати на пісню Швеції. Швеція відома тим, що вона є найкращою країною на Євробаченні. Вони вигравали найбільше разів разом з Ірландією. Вони кожен рік проводять Melody Festival. Це дуже великий фестиваль в Швеції, і на ньому вони відбирають завжди дуже якісні пісні, які дуже часто виграють на Євробаченні. Але для себе я би виділила такий мінус в тому, що Швеція дуже часто відправляє пісні не на шведській мові, дуже американізовані пісні, в яких дуже мало шведської культури. Я би хотіла, щоб вони це виправили, тому я дуже сподіваюся на цей рік. Давайте пригадаємо, що було в минулому році. В минулому році від Швеції їздили Маркус і Мартінус з піснею Unforgettable. І от ось ця пісня Unforgettable – це якраз просто ідеальний приклад того, як Швеція відправляє дуже американізовані пісні, і ти часто не можеш зрозуміти, чи це американська пісня, чи це пісня зі Швеції. Ця пісня, вона була прям ідеальна по звучанню, в плані того, що там все вилизано, там дуже висока якість пісні, аранжування і всього цього. Але чи була в ній душа? Ну, я би не сказала. Для мене вона була доволі пласка. От на Євробаченні часто буває таке, що співаки роблять якусь просто популярну пісню, яка має комусь сподобатись, має сподобатись на Євробаченні, має бути форматом Євробачення, але вони роблять це не від душі. І в багатьох піснях це відчувається. І, як на мене, ось ця пісня з минулого року, вона якраз ідеально підходить під такий опис. В цьому році Швецію представить гурт Кай, сподіваюся, я правильно прочитала, з піснею Барабадабасту. Барабадабасту. І знаєте, я от дивлюсь зараз на прев'юшку, і мені здається, що це буде якась пісня-прикольчик. Ну, типу, що це буде весела пісня, мені так здається. І, можливо, в цьому році, нарешті, Швеція покаже щось шведське. Ой, я дуже сподіваюся на цей гурт. Сподіваюсь, вони мене не розчарують. Ну, добре, давайте потім поговоримо і будемо вже дивитися. А ще, до речі, перед тим, як я почну реагувати зараз на цю пісню, поставте, будь ласка, лайк на це відео. Це допоможе мені просувати це відео в більший YouTube. Дякую. Melodi nummer 12. Bara bada bastu. Kaj. Helvete, din jävla fita. Мене цьому навчив PewDiePie. Невже це також буде пісня-прикол? До речі, мені треба робити дисклеймер, бо коли я кажу, що це пісня-прикол, це не означає, що це погано, в жодному разі. Ви що, мені в 2023 році найбільше сподобалась якраз таки пісня-прикол. Тому, якщо я кажу пісня-прикол, це не означає, що це погано. Це означає, що це не якась серйозна пісня-балада чи щось таке. А то я сказала, що від Фінляндії пісня-прикол, то на мене вже там фіни образились в коментарях. Klockan slår, nu är det dags. Alla bekymmer försvinner strax. Bästa Baltic för kropp och själ. Нарешті Швеція відправляє пісню шведською мовою, а не англійською. Мене так це задовбало, що Швеція відправляє постійно пісні англійською мовою. Ти не можеш зрозуміти, це пісня американців? Це американці приїхали на Євробачення виступати? Чи це шведи виступають? А? Väggar i träpanel. Vedin vårvärme lika bra. Som tango med Arja Saijonmaa. Швеція вирішила відігратися за всі роки, що вони надсилали пісні такі дуже американізовані, пісні англійською мовою. І в цьому році вони вирішили видати нам щось максимально шведське. Kaksi, kolme sauna. Vi ska vara bastu, hångorna på släppa stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader. Ну, вони веселі, звісно. Я не можу слухати цю пісню і не посміхатись. Noja, bara bastu, hitta på så släpp din bara yr. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu,
Трошки вирішили запозичити рухи у сакс-гая, який грав на саксофоні. Він був від Молдови. І от він рухався також так само. Дякую, Швеція, що нарешті відправили шведську пісню, а не англійську, якусь американізовану. Нарешті. Тобто мені не почулось, вони дійсно сказали сауна. Але сауна мені більше з Фінляндією асоціюється. Ja just ja. Helppo no me rongunu. Tik-tik-tak olen korkadu. 90 grader. Ну так, це також пісня-прикол, не ображайтесь, коли я кажу пісня-прикол, господи, це означає, що це не балада, що це не якась серйозна пісня, це означає, що це просто весела, позитивна пісня. Це непогано, окей? І я точно не очікувала побачити щось таке від Швеції в цьому році. Nästan där. Perkele, Eva på värman jär. Перкеле. Я знаю це слово, але я щось забула, що воно значить. Перкеле. Я загуглила тільки, що перкеле – це означає фінською диявол, типу як ми кажемо блін чи чорт. Але я щось не розумію. Тут уже була і сауна, потім вони кажуть перкеле, яке є фінським словом. Я ж сподіваюся, правильно зрозуміла. Це ж все-таки шведи, пісня шведською, бо я не дивилась ще, якою мовою пісня. Зараз я подивлюся, я не можу. Коротше, слухайте, я на півшляху вирішила зробити ресерч. Пісня шведською, але там багато згадується Фінляндія, і сауна, і слова шведською, фінською. І ось ці співаки, вони насправді з якогось регіону, який дуже близько знаходиться біля Фінляндії, і тому тут стільки відсилок до Фінляндії. А то мене це трохи конф'юзило. Sveitin lakkar. Ja ja. Та в них навіть і акцент якийсь такий на фінський схожий. Hauskattu tustua suomalainen nainen, suomalainen mies. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, fånga upp oss, släppa all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100. І то найбільшу репрезентацію Швеції ми отримали від співаків, які живуть дуже близько до Фінляндії і мають дуже багато відсилок до Фінляндії в своїй пісні. Сподіваюсь, колись ми побачимо прям 100% шведську пісню. Я навіть не знаю, що тут ще сказати. The woman was too stunned to speak. Окей, ось цей момент, він буде дуже чіпляти багатьох людей. Барабарабасту, барабарабаст. Буде заїдати в головах. Я ж кажу, вони вкрали рухи у сакс-гая з Молдови. Бо він також в якомусь плані ікона Євробачення. Vi ska vara bastu, fånga upp oss, släppa all stress idag. Bastubröder Це, я думаю, зараз чи запам'ятовується мені ця пісня, мелодія і текст. В принципі, так. Барабарабасту, пасту. är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så släpp till bara in. Bara bastu, jo. Але насправді для мене дивно, що вони на першому місці по букмекерам. Типу, ну я б їх прям на перше місце не поставила.
Ви помітили, як багато після Кіарії з'явилось пісень приколів на Євробаченні? В цьому році вже я можу віднести от Швецію, Мальту, Фінляндію, Естонію, і Австралію. Ну, доволі багато таких несерйозних пісень на одне Євробачення. Tack ska ni ha! Я не знаю, як так вийшло. Я тільки поговорила про те, що Швеція не відправляє шведські пісні на Євробачення. І от в цьому році вони вирішили прям відправити шведський концентрат на Євробачення. Концентрат шведської культури. Ну окей, пісня прикольна, дуже весела. Давайте почитаємо текст. Бо я під час реакції трошки не зрозуміла. Я думала, що пісня шведською, але там були і фінські слова. Врешті-решт, пісня, так, вона повністю шведською, просто тут і зустрічаються деякі фінські слова, як я зрозуміла. Давайте почитаємо зараз і перевіримо. Пісня називається «Барабадабасту», що перекладається як «Просто паримося в сауні». Ну що ж, годинник б'є, час настав, усі турботи зникнуть вмить. Найкраще місце для тіла й душі – 4 стіни з дерев'яних панелей. О-є, о. Наше Поліно гріє так само добре. О-є, о. Як танго з Арією Сайонма? Арія Сайонма. Хто це? Знаєте, я буду паралельно відкривати текст і англійською, бо англійською там іноді йдуть пояснення пісні, а українською ні. Хоча ні, англійською також не написано, хто така Ар'я Сайонма. Ну, як я вже вам сказала під час реакції, що ці співаки, вони живуть в якомусь регіоні, який знаходиться дуже близько біля Фінляндії. Саме тому тут стільки відсилок до Фінляндії, і вони співають про сауну. А сауна, я не впевнена, чи це взагалі в Фінляндії придумали, але я знаю, що Фінляндія дуже славиться своїми саунами, вони дуже пишаються цим і скрізь постійно згадують про свої сауни. Та й саме слово «сауна», воно ж звучить дуже по-фінськи. Так, як танго з Арією Сайонма. 1, 2, 3, сауна. Ми будемо паритися в сауні. Пара вгору і прощай, стрес сьогодні. І прощай, стрес сьогодні. Ми братство сауни, ми розжарені, 100 градусів. Ну що ж, просто паримося в сауні. Підливаємо, хай піт просто летить, паримося в сауні, йо. Ми будемо паритися в сауні, пара вгору. Що вони далі все це те саме повторюють, цей приспів. Лий ще води, більше пари, тік-так, скільки витримаєш? 90 градусів, майже там. Перкеле, ми ще додамо жару. 1, 2, 3, сауна. От дійсно, фіни, от вони якось люблять свою країну, свою культуру, дуже нею пишаються. І на Євробаченні часто її показують, якось пропихають. А от шведи, якось я не помічала, щоб вони таке робили. І от в цьому році, наче пісня вже шведською, наче є і шведська культура, але все одно це співаки, які мають дуже багато відсилок на Фінляндію в своїй пісні. Тобто це не 100% Швеція, яку ми очікували побачити. Ну, але все одно прикольно. Паримося в сауні, сауна, йо. Просто паримося в сауні, просто паримося в сауні, просто паримося в сауні. Не накривати. Ейса, пейта. Це вже тут фінською. Просто паримося в сауні. Ми будемо паритися в сауні, пара вгору, бла-бла-бла, 100 градусів, ну що ж, просто паримося в сауні, підливаємо. Ну, коротше, тут дуже багато повторень, тут навіть не треба багато часу, щоб текст читати. Ну що я можу сказати? Це точно пісня, яку я не очікувала почути від Швеції. Я взагалі не очікувала почути від Швеції такого. Швеція на Євробаченні – це зазвичай дуже серйозна країна, яка відправляє на Євробачення якісь відполіровані, ідеальні пісні. І в цьому році я не впізнаю Швецію. В цьому році дуже весела, прикольна пісня. Але, не знаю, може це через те, що я її тільки один раз послухала, бо поки що я б не сказала, що вона мені прям сильно сподобалася. Мені поки що навіть пісня Австралії сподобалася більше, ніж ця. Не знаю, подивимося, може мені треба її ще послухати пару разів. І, до речі, так, я знаю, Австралію я ще не виклала на канал, але я вже на неї зняла реакцію. Тому, не знаю, мені особисто не так, щоб сильно подобається ця пісня. Вона прикольна, весела, я посміхалась весь час, поки її дивилась. Але для мене трохи дивно, що вона займає перше місце по букмекерах, бо я б особисто її не поставила на перше місце. Тому, будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте, чи ви поставили б цю пісню на перше місце, чи вам вона подобається, як вам взагалі Швеція в цьому році. А також підписуйтесь на цей канал, щоб дивитися інші реакції на інші країни.
І також прошу підписатись вас на мій телеграм-канал. Я тут викладаю різні мемчики, посилання на смішні відосики. А на сьогодні все. Дякую вам за перегляд і па-па!